Вони стрибали на скакалці, качали прес та відтискалися від підлоги. У спартакіаді з гімнастичного триборства взяли участь 75 учнів. Одна з них – Надія. Дівчина почала цікавитися спортом після вступу до коледжу. Своїм захопленням завдячує вчительці з фізкультури. Саме вона розгледіла її потенціал. З першого курсу сподобалось займатися спортом. Багато напрягала на скакальці та продовжила далі. А тепер подобається та далі продовжую це. Подальшому планую на медицинський піти, а потім, мабуть, це не точно, піду в спортивний. А ось пані Тетяна, та сама вчителька Надії. Викладачка розповідає, до спартакіади команду дітей готувала понад 3 тижні. Ми робили кожного дня, коли не кожного дня, відтискання, прес і стрибочки. Все це робили на тому рівні і на тих хвилинах, які будуть додані на змаганнях. Тобто дається на вид 1 хвилину, за 1 хвилину ми працювали. Деколи працювали більше для того, щоб у них було витривалість. За технікою виконання спортсменів слідкували викладачі фізичної культури з різних навчальних закладів області. Один з них – пан Михайло. На змаганнях він – головний суддя. На кожному з цих етапів є свої правила. І ці правила у нас були прописані в положенні до проведення змагань. Наприклад, якщо ми проводимо згинання-розгинання тулубу, то в нас є критерії, яких чітко прописано, що ми повинні торкатися ліктями колін, не розводити лікті, правильно виконувати цю вправу. Такі заходи популяризують спорт серед молоді, зазначає голова постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Спартакіада – це фінальний блок, який сьогодні проходить в цьому вчилищі. До цього вона проходила по регіонам, відбиралися найкращі і приїхали сюди. Це популяризація спорту, це показує, що діти не сидять на місці, а двигаються вперед. Це показує, що дітям це інтересно і їм це потрібно. Цьогорічна спартакіада об'єднала 12 команд з Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Кам'янського та Покровська. Данило Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».